насправді багато знайомих, справді багато знайомих облич і повертаюся сюди вже як додому. Навіть знайомі обличчя не лише серед глядачів і слухачів, а й серед військових. Я пам'ятаю, коли ми в жовтні виступали на площі, батальйон «Січ» нас охороняв, за що величезна подяка. Дуже приємно вас знову бачити. У нас сьогодні починається фестиваль, який називається «Українська весна», фестиваль літературно-музичний. Ми будемо сьогодні виступати в Слов'янську і в Краматорську, завтра, післязавтра в Сєвєродонецьку. За законами побуту і буття, ця велика тиша в мені набута, а любов уроджена, як знаття про Всесвіт на стадії ембріона. Запорошена снігом, малиновими щоками граючи, я стою сама в цій тиші, ніби в центрі порожнього стадіона, і кричу, мовчу, а довкола зірок тиші. Знаю, чий то голос в мені вібрує при цьому хрипким джазом. Я молитись не вмію, але беру і джазую з ним разом, пам парай рурам, бо зима – то моя буда. Я лежу в ній, ховаю лапами ніс, тану, сніг лягає тонко, біло, і, здається, якось воно все буде, і я вже зупинилась десь там, куди довго бігла. Прифронтове місто напередодні Різдва. Всі йдуть до церкви, ніхто не знає слова, повторюють за втомленими панацями. Плачуть за самогубцями та мерцями, сніг чорніє, ніби відрубана хова. Марія співає з сиротами та дівцями. Церква робить нас схожими на дітей. Що нам потрібно ще, крім добрих вістей? Співаємо псалми, змагаємося з сатаною. Слухаємо вовче виття землі за спиною. Б'ють гармати в степу, господиня кличе гостей. Сонні воли прокидаються за стіною. А смерть чекає на вулиці, знає, де ми стоїмо. Вичікує, не поспішає. Коментує святе письмо, коментує безрадісно апостольські теплі послання. Їй здається, що в діях апостолів надто багато вагання. А в нашій вірі, здається, їй замало тепла. На вашу любов, говорить, не вистачає зла. Стоять із псалтирями в руках старішини і мудреці. За ними полковники зі шрамами на лиці. Писарі, жури, гармаші, піхотинці стають до гурту, але опиняються на динці. Запеклі прапороносці, поважні бійці, стоять, чекають при вівтарі, мов трамвайній зупинці. Радіють селяни, прийшли з довколишніх сіл. Міщани теж радіють з останніх сил. Радіють дяки, лірники та бандуристи, співають на зуб мироносиці, співають вгорі хористи. Гості сідають богом за святковий стіл. Не потрапляють у ноти штрафники і штабісти. Хто з вас вціліє цієї зими, чоловіки? Хто з вас вийде з того боку ріки? Хто впаде на снігу, хто піде під криву, годувати плоттю своєю замерзлу рибу, поїти кров'ю своєю солончаки, відбиватись луною дзвінкому пташиному крику. А смерть чекає волю, не заходить у дім, і до смерті підходить хлопчик і говорить: «Ходім, ходім, покажу тобі наші статки й комори. У мене, говорить, немає страху і немає покори. Бачиш, скільки світла цим просторі золоті, стане на всіх пташині гнізда, зміїні нори». Їх тут стільки стоїть, радісних і сумних. Але доки вона теж стоїть поміж них, доки вона співає разом із ними, з усіма радісними, усіма сумними, смерті немає, немає нещасть і лих. Горять вогні, засинають тварини, тривають зими. Віра Цілий. Несподівано, спонтанно і надзвичайно приємно, що це станеться. Буде виступати Надія Васіна, вона волонтер, вона чемпіонка світу з художньої гімнастики.
Мене звати Сергій Жадан, я письменник, і, власне, я приїхав сюди не сам, я приїхав з друзями, письменниками, колегами і музикантами. Ми робимо фестиваль, який називається «Українська весна». Він сьогодні розпочався саме тут, в місті Слов'янськ. Свого часу виникла ідея зробити не просто якісь окремі вечори, а зробити такий фестиваль, щоб привернути увагу до подій на Донбасі, щоб показати, що Донбас був, є, лишається невід'ємною частиною нашої країни, України, що там, в тилу, в центрі, на заході України пам'ятають про цей регіон, думають про нього і намагаються підтримати. Власне, з такою метою ми і приїхали сюди. Добре. А що б ви сказали жителям Донецька, Донбасу, які залишились на окупованій території? Може, пожелали щось? Я би їм хотів передати, що хотів передати? Слова підтримки, слова солідарності, не забувати про те, що попри всі ці складнощі, попри війну, ми далі лишаємося одним народом, ми далі лишаємося однією країною. І не втрачати віру, не втрачати надію, не втрачати людяність, не втрачати сердечність. Все буде добре.